справа Олега Сенцова, це справа актуальна. Яким чином от саме на цю гуманітарну ситуацію в Криму і на ситуацію от самих кримських татар, ви думаєте, цей його казус може вплинути? Бо от буде зараз вирок читатися. Я не хочу зараз продовжувати дискусію, скажімо, із дуже мною шановним Адамом Михником чи іншими, з якими мені доводиться говорити на таких от заходах. Я зараз скажу, чому не хочу продовжувати заочну дискусію. Якщо б Росія була б більш-менш демократичною країною, ми зараз би обговорювали б всі моменти, пов'язані з тим, що можна зробити, щоб змягчити стан, скажімо, Сенцова або звільнити. Що зробити, щоб звільнити за ґрат Савченко. Що робити з Ахтемом Чийгозом, який вже більше ніж півроку мій заступник. Тобто ми можемо намагатися говорити про різні інструментарії, бо Росія є член ООН, там Ради Європи і ОБСЄ, і багатьох. Все це дурне і зайве. Треба зупинити Путіна. Оце все одно ми б зараз би говорили, що треба зробити, щоб зупинити вбивство євреїв в гетто. Що треба зробити, щоб зупинити вбивство поляків, українців за фашистську владу. І всі знали, що є один головний фашист – Гітлер, його треба просто знищити. І тоді все інші питання можна вирішувати. Оце сьогодні для мене дискусії в тому, а що ж можна зробити, щоб змягчити стан тих чи інших територій, людей, кримських татар, сенцових, за умови збереження Путіна, для мене тут дискусії жодної немає. Це неможливо зробити. Бо там, знаєте, російська дійсність і російська політика, і російський президент сьогодні мають чіткі два обличчя. Одне обличчя – це на зовнішній світ, це Russian Today. Дивіться Russian Today, оце ви побачите, оце те обличчя, яке Росія намагається показати зовнішньому світові. Інше обличчя – це ФСБ, слідчий комітет, прокуратура російська. Це для власного суспільства, в тому числі і для тих, яких вони окупували. Как Путина сбросить? Это только санкции могут сделать? Как вернуть Крым? Что нужно делать Западу, всему миру? Хто б що не говорив, санкції мають бути просто більш жорсткі і продовжені. Жорсткі. Свіфт, банківську систему. Ну чому Ірану можна було б це зупинити, да? І там боялися там інших там загроз, в тому числі ісламських. Чому тут не можна це зробити? Це питання пов'язане з деякими інструментаріями на ринку нафти. І вони всі є, ці інструментарії. Це більше дотримання фінансовими інституціями, в першу чергу західними, тих санкційних заходів, які вже були оголошені. Нема таємниці в тому, що деякі провадження санкційні, вони обходяться різними фірмами через треті, четверті країни. До речі, нам Путін допомагає. Він допомагає дійсно дуже чудово. Він вводить свої антисанкційні міри. Да? Тобто там, де десь хтось там якимсь чином там зміг там провести якісь там товари до Росії, які попали під санкції, він їх знищує. Треба їм допомагати. Треба взагалі. Проблема не йде про те, щоб покарати росіян. Проблема йде, бачите, я вже про це і запитав. І пан Адам каже, якщо б я знав, я б став би Нобелівським лауреатом. Ми не знаємо, як розкрити очі росіянам, для того, щоб вони просто усвідомили, що не можна так бути, щоб всі сусіди вважали тебе ворогом. Ну, росіяни дійсно мають бути нормальними, добрими людьми, і я вірю в те, що від Всевишнього ми всі такі є. Але такий у них стався режим. І якщо ми хочемо, щоб цей режим пішов геть, то ми маємо допомогти росіянам, щоб у них розкрилися очі. У них розкриються очі, ну, не я це сказав, через холодильник, через інші.